Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. На Миколаївщині озброєні люди намагалися захопити завод. На річці Південний Буг триває 50-кілометровий заплив за участі 7 спортсменів. Поліція зупинила спробу рейдерського захоплення одного з підприємств Миколаївщини. Підозрюваних затримали та надають правову оцінку їхнім діям. До поліції надійшло повідомлення про те, що на територію маслопресового заводу у селищі міського типу Братське проникли 30 невідомих озброєних людей. На місце по тривозі прибули поліцейські, бійці спецпідрозділу ТОР та спецпризначенці. Підозрюваних затримали. Тривають слідчі дії. Всіх спрашую, є ти що ж запрещено? Ні. Хто там є? Там прибіль? Як виявилось, що деяка група охоронців прийняли рішення на підставі ухвали суду, без судового виконавця, наголошую, вірватися на територію заводу у вихідний день та спробувати його захопити. Подальшими діями працівників такі дії були припинені, всіх спортсменів було затримано та доставлено до райвідділку. В ході проведення огляду місця події було вилучено і зброя для відстрілу гумовими кулями, на яку мались відповідні дозволи, але ця вся інформація буде перевірятися. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 206 Кримінального кодексу України «Протидія законній господарській діяльності». Станом на 10.00 25 серпня у Миколаївській області виявлено 19 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 1023 хворих, з них 112 – медпрацівники. За добу стався один летальний випадок. Інформацію підтвердила завідувачка відділення Організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. За останню добу в Миколаївській області зареєстровано 19 нових випадків COVID-19. З них у місті Миколаєві 11, в місті Первомайську 5, в Баштанському районі 2 та в Градівському районі 1. Померла одна жінка, 70 років, жителька Кривоозерського району, яка отримувала стаціонарне лікування в Первомайській центральній районній лікарні. За останню добу одужало 4 особи. Всі знаходились на амбулаторному лікуванні. З цих 4 – це 2 мешканці міста Миколаєва, 2 чоловіки 57-41 року. Також дуже мешканка Вітовського району, жінка 82 років. І одужала особа, яка саме проживає у місті Тернополі, відпочивала у селі Рибаківка Очаковського району. Це чоловік на 36 років. Двоє одеських художників передали три картини у фонди Миколаївського обласного музею імені Василя Верещагіна. Полотно «Олія», «Танцюй» – знак питання, «Знак оклику», «Танцюй» – знак оклику. Так називається ця картина. Її Володимир Кабаченко написав у 2000 році. Художник розповідає, намагався зобразити стан українського флоту кінця 90-х, початку 2000-х років. Начебто дали можливості, але це призвело тільки до втрати і того, і того. З часом зараз це підтвердило ще раз із Кримом, і з тим, що практично з морем у нас важко. На мій погляд, це має стосунок до Верещагіна і музею також, і до Миколаєва також. По-перше, це флот. А в підсумку, що лишається? Танцювати. Володимир Кабаченко родом з Миколаєва, живе та працює в Одесі. У одесита Станіслава Жалобнюка з Миколаєва жінка. Художник привіз дві роботи – «Чорне море» та «Одеса», виконані у змішаній техніці. Одна з них на полотні, інша на картоні. Писав акрилом, олівцем, тушшю, олією. Обидві роботи виконані здебільшого у чорно-білих тонах, є елементи колажу. На обох, окрім моря тощо, зображено панцирник. Ідею картин художник пропонує розшифрувати глядачу. Задача глядача
все ж таки розшифрувати, чому вони так поєднані. І я, в принципі, і сам намагаюся розшифрувати, чому я відчув, що ці образи треба поєднати таким чином. Банцельник був побудований в Миколаєві, і ця історія, в принципі, миколаївська. Я думаю, що миколаївці краще розшифрують ці роботи, ніж люди, котрі не мають до цього відношення. Про поповнення музейних фондів розповіла заступниця директора музею Лариса Твєрітінова. Дуже важливе поповнення музейної колекції роботами як минулих століть і роботами сучасних художників, тому що, на превеликий жаль, музей не має коштів на придбання робіт сучасних художників. І у нас вже з'явилася така доволі велика лакуна. Я думаю, що це проблема не тільки нашого музею, а музею взагалі. І ми не маємо, що показати глядачеві, щоб він мав уяву про мистецтво кінця 20-го, початку 21-го століття. Майже вже чверть перша 21-го століття добігає до кінця, і робіт не дуже багато. У фондах музею зберігається понад 8 тисяч картин та інших витворів мистецтва різних періодів. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. 25 серпня розпочались змагання з плавання на пентамарафонській дистанції у 50 кілометрів. Семеро спортсменів долають маршрут від Вознесенська до Нової Одеси річкою Південний Буг. Цей заплив фіксуватиме Національний реєстр рекордів України як найдовшу дистанцію змагань на відкритій воді. Вже третій старт за серпень здійснить Михайло Романишин під час сьогоднішніх змагань з плавання. Між минулим запливом на 102 кілометри і цим різниця 10 днів. Михайло говорить, буде непросто, але планує задіяти власну тактику, яка може допомогти перемогти у змаганнях. Найдовший масовий заплив в Україні. Навіть у світі, напевне. Тому що на 50 кілометрів у світі ще ніхто не проводив стартів навіть за течією, не дивлячись, що річка у нас вузька. От і реєструють рекорд. Це не найдовший у мене буде. Було 56 кілометрів за добу і 102, а тут трохи інша задача. Пливти не поспішаючи і працювати останні 10 кілометрів. Тобто 40 кілометрів покажуть взагалі, хто вирішить дійти до фіналу. І потім ось на 10 можна вмикати швидкість. Спортсмени розігріваються перед стартом, проходять медичний контроль, вимірюють артеріальний тиск, пульс, оксигенацію киснем організму та отримують офіційний допуск до змагань. Норма має бути артеріального тиску 130 на 80, пульс має бути 80 до 90, в зв'язку з тим, що вони трошки хвилюються, і оксигенація не менше 95. Протягом дистанції у нас буде медичний супровід, ми будемо весь час на протязі всього запливу слідкувати за станом здоров'я, слідкувати за учасниками і в кінці вже на фініші будемо теж їх перевіряти. Змагається у витривалості на дистанції 50 кілометрів і плавчиня Ганна Пасічник. У плавання на відкритій воді повернулася 3 роки тому. За цей час вона стала другою у своїй віковій категорії під час запливу через Босфор і чемпіонкою світу серії Ocean Man за подолання дистанції у 5 кілометрів. Я давно плаваю, да? Просто тренувалася, трошки більше збільшила об'єм, да? Тренувальний. І тут я вважаю, що не такі запливи довгі, це більш психологія. Ідея організувати такі змагання саме у Вознесенську належить Сергію Шумову. Чоловік був учасником та фіналістом першого запливу «Ультра Оушен Мен» на 30 кілометрів в Греції. Є чемпіоном України з плавання на відкритій воді у своїй віковій категорії. Зібрав товаришів, професійних спортсменів з усієї України. Говорить, змагань на такі дистанції ще не було. Я подумав і запросив тих 7 чоловік, які можуть. Це не просто мої друзі, а це люди, які можуть це зробити для того, щоб не було якихось сесів. Якщо ці змагання будуть відбуватися наступному році, після цього ми це плануємо, то люди, які будуть тут виступати, то вони будуть проходити якийсь відбір. Перед цим повинні бути там, свідоцтва про те, що людина подолала хоча б 20-30 кілометрів. Приїхав підтримати спортсменів міський голова Віталій Луков. Говорить, до організації пентамарафону було залучено багато людей. Це бізнесмени, волонтери, також сільські голови та мер Нової Одеси. Віталій Луков долатиме дистанцію разом з плавцями, але з сушою.
Насправді я приймаю участь у всеколинних перегонах. 60-70 кілометрів для мене – це моя дистанція, 110 сьогодні – для мене виклик. І я спробую, тому що потрібно це робити, і потрібно показувати приклад і молодшим трошки про те, що потрібно, що знову ж таки ми маємо вести активний спосіб життя. Спортсмени спустилися на воду. Михайло Кобища, Владислав Корисько, Анна Пасічник, Михайло Романішин, Андрій Савицький, Віталій Ступак та Сергій Шумов готуються до старту. Готові? На старт! О 6:36 плавці відправились у подолання маршруту від терміналу Нібулону у Вознесенську до Нової Одеси. На таких ультрамарафонах спортсменів має супроводжувати супорт. Він слідкує за фізичним станом спортсмена, харчуванням, а це кожні 40-60 хвилин, і напрямком, куди пливе учасник змагань. Вознесенський пентамарафон по завершенню занесуть до Національного реєстру рекордів України як найдовшу дистанцію змагань з плавання у відкритій воді в 50 кілометрів. Експерт Національного реєстру рекордів України Олександр Кушпіта говорить, що наразі такої дистанції ще не було. Звання найдовшої зараз у Черкас – 10,5 кілометрів. У нас по мапі вже дистанцію вимірено. Ще додатково пишуться у всіх плавців, є часи з трекерами, і ми додатково будемо збирати всю цю інформацію. Також є суддя змагань, який визначає довжину дистанції, тому ми будемо впевнені, що дистанція саме 50 кілометрів, а не 35. Фінішувати плавці мають близько 19:00. Велосипедисти паралельно з ними долають шлях 110 кілометрів. В майбутньому такі змагання хочуть зробити постійними. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Станом на 18:30, за словами головного судді Карина Абрамова, першість стримує Михайло Кобища з Києва. Йому залишилось подолати близько 7 кілометрів. Приблизно на 20 хвилин від лідера відстає ще одна представниця столиці Ганна Пасічник. Третім пливе також киянин Андрій Савицький. Змагання мають завершитися орієнтовно о 22:00. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі.